гри. У каждой культуры есть свои скарбы. Скарбы, что передаются с поколения в поколение, заховуючи у собі мудрость і любов продків. Одним з таких скарбів для білорусів з'являються колиханки. Ми, навченці Брилевської середньої школи, лічимо, що білоруська колиханка – це жива з'ява, яка може і повинна розвиватися з часом, заховуючи традиційні коштовності, які були закладені нашими продками. Тому ми вирішили унести свій вклад у популяризацію колиханки, як великого скарбу білоруської народної творчості. Ми запрошуємо вас в незвичайне подорожжя. Мы полетим простогоді, праз покоління, наведаем таємничну країну снов, де спрадвеку живуть колиханки. Докранемся до витоків нашої мови і музичної спадщини. Вандровка починається. Зараз ми перенесемося на кілька століттів назад. Наш перший припинок – станція Старожитная. Уявите себе, тихий вечер, за окном уже зорки запаливаются, и матуля схиляется над колыской, как проспевать своему дитяти. А що вона співає? Простую песенку, якую Діановича чула от своей матери в детстве. Так у тишині в'язкових хат і з'явилася колиханка. Пісня, яка заспокоювала, заколихувала і дарить солодкі сни. З того давнього часу і почалося вандровання матуліної колиханки по білому світі. У гэтых песнях не сустрэнеш складаных слоў. Першыя колыханкі былі хутчэй за ўсё імправізацыі, што адлюстроўвае навакольны свет, у якім жыў беларускі народ, яго уяўленні і жаданні. Кожная колыханка – это маленькая история, наполненная образом природы, живёл, каждым персонажем. Наша подорожжя протягивается, и наступный припынок – станция Сучасная. І ось ми у нашій сучасності. Ці стратила сьогодні колиханка своє значення. Ни у яким разе, яна просто набыла новая форма. Сучасні колиханки захочуть традиційні мотиви і образи, а тимчасово адлюстровують зміни у громадстві і світоотчування. У їх з'являються нові теми, зв'язані з сучасним життям. Але незмінним зостається клопот про дитя і жадання забезпечити йому спокій. Ми знайшли цікавий факт. У 2023 році Національний банк Республіки Білорусь випустив пам'ятну монету «Колиханка». Гэтая з'ява свідчить про те, що колиханка признається не тільки народним, але й національним скарбом, вартим заховання і поваги. Как доложиться до ідеї заховання народної спадщини? Как зв'язати минуле і сучасне? Ми, працюючи над проєктом, використали сучасні технології. У виніку отрималися чудові анімаційні ролики та сюжети традиційних колиханок. З допомогою технологій штучного інтелекту ми об'єднали текст, музику і візуальний образ. Гэта не толькі дазволіла ажывіць тэкст, а яшчэ лепш перадаць уласцівую колыханкам атмасферу цеплыні і клопату. Галоўнымі героямі ва ўсіх роліках сталі тыповыя вобразы маці і дзіцяці, што нагадва аб першапачатковай сакральнай сувязі паміж выканаўцам і слухачом колыханкі. У першай колыханцы мы створили історію, де котик завжди ходить по болоті, а потім вертається до теплої печі,
червоные боты. Таким чином мы показали, что колыханка может быть не только супокойлівой, але и познавально забавляльной, что яна развивает дитячую фантазию. Люли, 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 прилетели куры, сели на воротах у червоних ботах, сели на воротах у червоних ботах, стали сакатати, а не чагадати, сіяченю жменю, цігароху троху, сіяченю жменю, цігароху троху. Готовые анимационные ролики были опубликованы на YouTube-канале нашей школы. А презентація проєкта на тематичній класній годині мала нечаканий поворот. Наш класний керівник Світлана Васильівна Крявко, наставник білоруської мови і літератури, познайомила нас з колиханкою уласного сочинення. Разом з керівниками проекта ми написали музику до колиханки і зробили анімаційний ролик. Баю, баю, баюшки, спать кладутся заюшки, лапками помылися, ушками накрылися. Буду заю колыхать, буду песенку спевать. А що буде далі? У будущем, як ви лічите? У будучині магчыма будзе выкарыстоўвацца віртуальнай рэальнасць, каб ствараць для дзіцяці чароўныя сны. Але галоўнае застанецца нязменным. Колыханка — это заўсёды пра любоў, пра сувязь паміж маці і дзіцём. І сувязь такая захаваецца да таго часу, пакуль будзе жыць чалавек на зямлі. Аб гэтым даведаюцца і раскажуць нашы дзеці і ўнукі. Які ми обов'язково будемо співати вивучені білоруські колиханки. Менавіта яны зробяць прыпынак на станцыі будучыня. І гэта вандроўка ніколі не скончыцца. І ось таким отрималося наше подорожжя в простогоді разом з білоруською колиханкою. Яна пройшла шлях від старожитних часов до сучасності, зостаючись символом любві, теплині і сім'ї. Співайте своїм дітям колиханки. Гэта наша спадчына, наш скарб, які ми павінны берагчы і перадаваць далей. Бо менавіта у гэтых простых, але таких значных словах і мелодыях захоўваецца душа нашага народа, яго гісторыя і яго будучыня. Няхай мелодыя часу, мелодыя беларускай колыханкі гучыць вечна, аб'ядноўваючы пакаленні і напаўняючы свет цяплом і любоўю.